тексти розроблені для кожної групи. Денис Копитко – першокурсник Хмельницького університету управління та права. Цього року замість аудиторії хлопець слухає лекцію з історії держави та права за ноутбуком. Дистанційне навчання досить важким для мене, але з часом, можливо, адаптуюсь. Додає, навчання дистанційне, але студенти зможуть перебувати у гуртожитку вишу. Методист нашого факультету сказав, щоб ми нікуди не роз'їжджалися, бо, можливо, у нас виникне багато питань, щоб ми до неї підійшли і вона змогла дати відповідь на них. Проректорка з науково-педагогічної роботи Хмельницького університету управління та права Ірина Ковтун каже. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, в помаранчевій зоні в аудиторії не може знаходитись більше 20 осіб, тому то наш перший курс в більшій своїй частині буде починати здобувати освіту дистанційно. Проректорка додає, що вчора для студентів провели інструктаж, як відбуватиметься дистанційне навчання. Ті групи студентів, які мають менше 20 осіб, вони будуть ходити на навчання у звичному режимі. Тому що ми розуміємо, що для першокурсників, мабуть, як ні для якого іншого курсу, надзвичайно важливо правильно включитися в освітній процес. Це Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Сьогодні навчання тут розпочали у стінах вишу. Ректорка академії Інна Шоробура проводить для першокурсників спеціальності «Дошкільна освіта» вступну лекцію. Що ви приєдналися до нашої потужної, гарної родини Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Дарія Крупіцька вступила цього року на спеціальність «Початкова освіта» після 9 класу. Дуже хотілося піти вчитись вже, щоб бути в групі, а не вдома. Бо вдома якось самі вчитись не дуже, а в групі веселіше все-таки. Викладачка академії Ілона Старовойт проводить для студентів 5-го курсу бакалаврату спеціальності «Початкова освіта» першу лекцію з вікової та педагогічної психології. Старшокурсниця Ольга Оленич каже, що навчання в аудиторіях відбувається в засобах захисту. Про це студентів попередили заздалегідь. Висновки такі, що більше цінується тепер таке навчання, більше очне. А дистанційне також є якісь свої плюси, свої мінуси. Але я думаю, що очне більше плюсів. Ректорка академії Інна Шоробура зараз дистанційно проводить лекцію для студентів 4-го курсу спеціальності «Туризм». І так, ми з вами говоримо сервісний менеджмент. Скажіть мені, будь ласка, що дає вам, як майбутнім туристам, які будуть працювати у сфері туризму, знання сервісного менеджменту? Каже, що в цьому році наповненість студентів у групах дозволяє їм на першому курсі проводити заняття в аудиторіях. На очній формі у нас перший курс після 11 класу. Сьогодні ми радо їх приймали в стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Далі після молодшого бакалавра по скороченому терміну навчання у нас навчається також і ті, що з молодшого спеціаліста на бакалавр 5-й курс, і магістратури 1-й курс навчається стаціонарно на сьогодні. Додає, що на освітній програмі молодший спеціаліст на базі 9 класів навчається лише 1-й курс. Крім того, студентів з червоної зони попросили тимчасово на навчання до Хмельницького не приїжджати. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.